друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Робота з дітьми, особливо дошкільного віку, є дуже важливою, але водночас і дуже відповідальною справою. Бо те, що ми посіємо сьогодні в їхні серця і в їхні душі, буде мати наслідок майбутнього для нашого народу, для нашої держави і для цілого світу. Сьогодні ми, власне, будемо говорити на цю тему з Уляною Бутриновською, яка є директором Центру розвитку і дозвілля «Совенятко». Уляна, дуже радий, що ми можемо поспілкуватися. Взагалі, тема дітей для мене близька, але радше студентського віку, тому що я працюю в університеті зі студентами, а ти маєш якраз такий досвід роботи з більш з дітьми більш раннього віку. І перше, що, знаєш, дуже цікаво, як ти відчула в собі покликання працювати з такими дітками? Вітаю, Орест. Ми завжди є, в нас є частинка дитяча, того будь-якому віці є маленька дитина, яку треба бавити. І як я відчула покликання, не знаю, чи відчувала якесь покликання надзвичайне, але мої діти стали тим, хто мене надихнули до такої роботи. Тому що я навчалась в Чорткові, після цього навчалась в Києві, і це десь, коли ти бачиш трошки більший світ, ширший світ можливостей, форм роботи, які можуть запропонувати, якось, і в тебе з'являються свої діти, ти хочеш оцей досвід їм передати. Але коли народився наш старший син Яків, він такий, я кажу, що Яків, він дав мені досвід, і він є найкращим моїм вчителем, який був в моєму житті. І, власне, ще перед його народженням в мене була така мрія християнського садочка, яка ще залишається мрією, але це було таке перше натхнення, бо я бачила, що я хочу своїй дитині дати все те, що я не отримувала в державних установах, по цінностях християнських. І це десь стало таким першим моїм шуканням, власне, християнського напрямку і взагалі так трошки опуститися до дітей, бо я, напевно, йшла від підлітків, коли я зустрічалася з якимись проблемами, які підлітки приносили нам в таборах, і я завжди думала, звідки це, і думала, можливо, там про школу, початкову школу, можливо, там гарно працювати, але потім зрозуміла, що в школу вже приходить сформована особистість, яка або вміє захистити, відстояти свою думку, або не вміє вже цього, бо десь хтось її або зламав, або не доформував. І тому, власне, Яків, а потім в нас народився син Йосиф, в них дуже маленька різниця віці. І я розуміла, що я хочу чогось такого, в місті цього не було, і якщо цього нема, то, значить, треба ставати і самому робити. І так зовнішні обставини склались, що були чудові спеціалісти, які, завдяки яким ми об'єдналися, і нам вдалося працювати, почати роботу, власне, з дітками маленькими. Чому така назва «Совенятко»? Ой, назва, взагалі, нам треба було дуже швидко знайти назву, дуже швидко, бо ми почали роботу, але не було назви, і я собі згадала, в моєму житті був момент, якби, дороги наукової. Моя науковий керівник дуже вірила, що я можу захистити дисертацію. І коли там я отримала тему, мені затвердили її, мені подарили сову, яка мені дуже сподобалась. І коли я ходила, і треба назву, навчора треба назву, я просто побачила цю сову, яка стоїть. Думаю, о, сова, совенятка, якось так гарно, ну, якісь ті сови про мудрість чи про що. Я навіть не досліджувала про символізм. І просто кажу, будуть совенятка. І коли нам розробляли логотип, тому що я не позиціонувала себе як християнський заклад, просто як заклад. Але коли розробляли логотип, нам зробили три сови, такий, який кожна щось символізувала. І для мене це, я думаю, Бог є в трійці, то, напевно, щось з цього має бути вийти добре, якщо є три цінності. І один з напрямків – це є духовність, власне, в нас, бо ми знаходимося на території храму, ми орендуємо приміщення просто на території єпархії нашої, і це якось... Я це називаю, насправді, скритою євангелізацією, тому що є батьки, які ніколи не були в храмі цьому, а дізналися. І ще, ну, крім нас, парафія робить дуже багато, і вони користають не тільки з нашого центру, але також і з парафії, і з тих таких християнських євангелізаційних моментів. Тому це якось Бог так складає гарно пазли в цій картині. Як функціонує центр? Як туди потрапити? Як це взагалі працює зсередини?
Я хочу перше сказати, що я з Чорткова, щоб тут не шукали. Щоб у Львові не шукали. Та, можливо, колись, не знаю, можливо, колись доростемо, але все ж таки я більше зосереджена на наших дітях. Наш центр, ми функціонуємо, це є погодинні заняття, батьки можуть обрати, що їм подобається, відповідно до віку дітей. В нас є такий найбільший пласт роботи – це дошкільна підготовка, це ранній розвиток дітей. В нас найменше діти – це з півтори року. Ми працюємо з супермалесенькими. В нас є англійська мова також для таких маленьких і музика. Коли моя Міра, власне, вона мене надихнула на музику, тому що… Міра – це наймолодша… Донечка ваша. Її два рочки, і вона грає на фортепіано, і це... Два рочки грає на фортепіано? Так, так. Ну, тобто це не якийсь там суперскладний твір, але вона гориться. Вона коли бачить, ми коли кудись приїжджаємо, і вона бачить клавіші, вона знає, що з ними робити. І вона надихнула на ці музичні заняття так вже реалізувати, бо колись в мене була спроба цього. Я собі уявляла, що... Я не маю музичної освіти, і треба, щоб мої діти її мали. Мій чоловік, він діджей, а його брат, він грає на такому інструменті, що я колись думала, що це ім'я фагот. І я думала, якщо в них є щось музичне, то треба це десь відшукати в своїх дітей. Тому є ще музика. І зараз зовсім нове, що ми відкрили, це IT-програмування для діток. Пробуємо, принаймні, цей напрямок, щоб це було так доступно, зрозуміло і з користю гаджети. Бо не можемо забрати гаджети від них, вони будуть в їхньому житті, але хоча б розуміти якась інформаційна безпека, то працюємо зараз, це як нова ніша в нашому центрі. Ось, а також я іноді консультую як дитячий психолог, так, між такою організаторською роботою, то беру кейси, бо за освітою я соціальний педагог, практичний психолог, і знову мої діти, вони мене опустили до дитячої психології, як вузький напрямок. І це дуже чудово, бо діти, вони насправді дуже щирі, і там не треба розгадувати, чи вони обманюють, чи маніпулюють тобою, вони просто кажуть, мені не подобається, я не буду це робити. І ми з цим також працюємо. Дуже добре, що ти про це задала, бо знаєш, насправді багато сучасних батьків, їх справді цікавить питання, як правильно виховувати дітей, що можна, а що не можна, як допомогти дітям розвиватися максимально ефективно. От які є твої основні поради для сучасних батьків, які хочуть, щоб їхні діти виросли здоровими, розумними і щасливими? Ну, мене трошки тут зараз насторожило слово «правильним», тому що як правильно, я не знаю, як правильно. У мене троє дітей, і вони всі зовсім кардинально різні. Настільки різні, що ну, це три якихось окремі світи і окрема рука в кожній дитині Бога для мене, бо кожна дитина мене чогось вчить дуже особливого. Я собі так придумала, що Яків – це, як я говорила, такий досвід. Коли він народився, ми мали деякі труд, і я усвідомила найважливішу річ про те, що будь-яка людина, яка є біля тебе, вона її може не стати в будь-який момент, навіть якщо це дитина, якій два дні. Другий син Йосип – це той, хто вчить радості, тому що, я кажу, нашому Йосипу він навіть подарує, ну, камінчики він обожнює, навіть паличку і такої радості, як в нього є, і він вчить нашу сім'ю, і такої активності. Якщо тихо в хаті, значить Йосип або щось дуже надзвичайне робить, або щось створює. Він любить хімічити, створювати надзвичайні якісь експерименти, і він про таку величезну радість. І Міра для мене це є мудрість. Міра народилася в другий місяць війни, і це такі, треба було приймати зважені рішення, де ми народжуємося, та? Бо це було такі складні якісь рішення на той виклики, на той час. Тому про правильно я не знаю. Але точно знаю, що якщо відкрити Біблію, ми знайдемо відповіді на ті питання, як виховувати дітей. Бо іноді собі насправді не даю з ними раду, то питаю, Бог, де ти тут? Або також маю таке гарне свідчення про нашого Якова, бо він такий, ну, Яків. І я кажу, Яків, чого ж ти такий впертий? А якраз був там чоловік, християнин, каже, ну, та як назвали, то такого і маєте, бо Яків боровся з Богом, то ви хочете, щоб він з вами не боровся. Тому відповіді шукати, насправді, мені здається, в Біблії є написано, як виховувати дітей. Просто задавати це питання і там вишукувати. Але, окрім цього, точно я рекомендую читати вікову психологію
бо десь наші батьки виховували нас так, як вміли, як знали з того досвіду, який в них був. І ми всі знаємо, що психології довгий період не було. В нас тільки була каральна психіатрія, і тому це трошки страшно. Але мені важливо не загубитися, та? Бо іноді, коли ти прочитаєш всі вимоги, як правильно, то мені це нереально. Та? А відчувати серцем і оця любов, контакт з дітьми, і Бог нам показує найкращий приклад. Та? Він дарував любов, і Він через любов нас спасав, то ми, як батьки, напевно, теж через любов можемо відчути, що робити з своїми дітьми. І бути завжди на стороні дитини. Це якась така важлива річ чути. Вони все говорять, просто чути їх. Та? Навіть поганою поведінкою, яка б нам здавалась погана поведінка, за цим є причина, чому. Та? На що я завжди собі даю питання, чого така, що за цим криється, яка ж потреба в цієї дитини зараз, якщо так. Тому оця любов – це база, напевно. Тобто все ж таки ти маєш якісь правила, правильно? Може їх складно вербалізувати, озвучити. А чи в тебе такі червоні пропорції, що це точно не можна? Завжди у батьків є питання, от як поєднати любов до дитини, якось милосердя, прощення з покаранням. Тому що виховний процес завжди передбачає якісь обмеження. Тут не йдеться про фізичне насильство, Боже борони, але все ж таки якась форма покарання мусить бути. От як одне з другим правильно поєднати? Я більше говорила не про покарання, а про відповідальність і говорити дитині про цю відповідальність. Та, що якщо ти робиш так, та ти можеш мене не слухати і їсти сніг кулаком, але розумієш, що є наслідок цього і буде якби відповідальність. Та наслідок того, що ти захворієш, а відповідальність така, що хворіти це не зовсім приємно, бо тому що хворіти це не отримуєш мультфільми і опіку від мене надто, бо тому що ти мене не послухав. Та? І це є твоя відповідальність, тому хворіти тобі буде нудно. Я зроблю все, щоб тобі було дуже нудно хворіти. Але найважливіший, знову ж таки, момент – це говорити. І мені здається, що це теж навичка – запитувати себе, просто питати себе про це все, чому дитина це робить, і чути її. Вони пояснюють, але розмежовувати, от коли це… Батьки насправді відчувають, коли це маніпуляція, чи коли дитина… І знов таки навіть запитати себе, чому вона маніпулює, для чого, що ж вона, яку потребу вона за цим закриває. Тому правила є, насправді їх складно дотримуватися, і я десь завжди хочеться згладити, так любити. Але з іншої сторони, коли дивишся в довгостроковій перспективі, що якщо я там дозволю тобі це, наприклад, найбільшим викликом для мене є навчання. Та? Бо я по своїй натурі є людиною, яка обожнює вчитися і завжди це робить. А чоловік в мене трошки протилежний, ми такі два полюси. Він адвокат трохи дітей, то він дуже якби про це, що так я ж не вчився все добре, кажу, добре, це дуже добре, але освіченість – це важливо, і ми проговорюємо про це, чому важливо, аргументи. Діти, вони розуміють насправді, навіть супермаленькі діти, вони чують, та, якщо їм пояснювати, а якщо дуже багато раз, я іноді кажу, що мама як попугай, вона має постійно одне і те саме, і в якийсь момент дитина це почує. Це дуже багато раз повторити. І воно проросте з часом. Та? І усвідомлення, наш мозок сформується, там кажуть вчені, мені подобається ця фраза, до 25 років, а в когось і довше, та? То в якийсь момент то те, що, можливо, там говорили в дитинстві, воно проросте через дуже багато років того, що батькам навчитися цієї терпеливості. Знаєш, Уляна, я думаю, що багатьох батьків також цікавить питання, а що робити з гаджетами? Так? Тому що, з ким я не спілкуюся, для всіх це є виклик дуже великий, бо діти занадто багато часу проводять в гаджетах. І перше, твоя думка, потрібно їх повністю обмежити, бо я також знаю такі приклади, де взагалі дітям не дозволено мати гаджети, потрібно їм встановлювати якісь границі, чи, наприклад, потрібно обмежувати в гаджетах тільки, якщо вони щось не виконали. Повернемося до твердження, як форми покарання, обмеження, як форми покарання. От як з цим бути в сучасному світі? Моя особиста думка така, що обмежити не можна і неможливо, тому що ми, дорослі, дуже багато часу проводимо в гаджетах, і це нам потрібно для роботи і для три крапки багатьох речей. Так?
Я вважаю про те, що це має бути дуже дозовано, і також дослідження, які говорять, що краще, чим пізніше, тим краще, але це теж має бути такий не зовсім насильницький метод. Дивлячись на програму старшого сина в школі, вони дуже багато часу проводять в інформаційному цьому просторі. Просто цей простір має бути під нашим контролем. Ми точно маємо знати, що переглядають наші діти, і формування довірливих стосунків, тому що приблизно десь до років 11 ми ще це можемо контролювати, в різних випадках це по-різному, але підлітковий вік, коли відбувається ця сепарація, нам важливо це довірливі відносини і довірити дітям, що вони вже можуть бути самостійно багаті. Тому рекомендую до 11 років приблизно мати цей батьківський контроль, про який має час, так, коли обмежує дитину, тому що, мені здається, навіть ми дорослі, коли є якась інформація, яка нам цікава, якась в соцмережах, ми це листаємо і дивимось, скільки хвилин там пройшло, і ми насправді вражені, бо це час в соцмережах дуже швидко проходить, і обвинувачувати дитину про те, що ти не контролюєш це, вона просто не може це контролювати, бо навіть ми не можемо це контролювати. Бо навіть дорослі не можуть, так? І мені здається, це також така дуже про освіченість батьків, бо ми розвиваємось паралельно. Та? Ми не мали цього в своєму віці, ми не можемо передати свого досвіду дітям. Я часто кажу своїм синам, що коли я була така, як ви, це така любима фраза, то не було цього. І вони собі не уявляють світу без цього. Тому правила ми якби самостійно, паралельно формуємо і мусимо їх встановлювати собі. І, наприклад, на літо я би рекомендувала максимально обмежити через те, що вулиця, рух – це те, що сприяє розвитку мозку. Ну, і окреме питання – це про дофамінову залежність. Та? Бо от гаджети, власне, викликають, і коли я так хочу когось трошки налякати, то я кажу, це приблизно дорівнює алкоголю і наркотикам. Того ця кількість має… Це не дорівнює, але приблизно, тому мусите усвідомити цю відповідальність і обмежувати. Так? І зараз багато хороших ресурсів, що з цим робити. І тому знову прослухатись до себе. Найголовніший гаджет, я завжди повертаюся до Біблії, це наш найголовніший гаджет. І я впевнена, що там є відповідь на це питання про час і на що його ми витрачаємо. Тому дозовано. Знаєш, дуже, дуже цікаво, що хоча ти і не називаєш цей центр християнським, але по факту він є християнським. Я так розумію, що він не носить такої офіційно назви християнський центр дозвілля для того, щоб ті люди, які не є воцерковлені, щоб для них це не стало бар'єром приходити. Так? От поділися, будь ласка, як ви втілюєте ось ці християнські цінності, принципи і передаєте віру дітям завдяки праці в центрі? Мені здається, найважливішим моментом це є правда, бути самим в правді, і тоді ти є прикладом для цих дітей. Те, що я говорила, діти, вони такими є тими, хто від, я не знаю, я б на фізику це щось перевела, індикаторами чи щось такого, чи це хімія, вони відчувають дуже сильно. І якщо ти їм кажеш знов про гаджети, не сиди, але паралельно сидиш і кажеш, ти не сиди, а я буду, щось не так, і вони це розуміють. Того наша така, напевно, успіх наш полягає в тому, що ми, от які ми є, такими ми намагаємось передати це дітям. І найважливіша річ – це бути в правді для них. Та? Ми робимо читацькі марафони, значить, ми теж багато читаємо в цей час, вчителі багато читають. Та? І показуємо це всюди. Носимо книжки, де вони, так, щоб вони це бачили. Але не просто носимо, але показуємо, що ми, це є частина нашого життя. Тобто ваш девіз – це власний приклад? Так. Напевно, що так. Я ніколи про це не думала, тому що для мене це чудо. Ці совенята – це і чудо. І знаєте, коли там говорять про бізнес-план, про щось такого, для мене немає цього. На даному етапі для мене це важливо, бо це є для моїх дітей. І я це роблю серцем. Що далі буде, скільки часу – це насправді не маю стратегічного планування. Як взагалі народилися твої стосунки з Богом? Мої стосунки. Чи ти просто виросла у віруючій сім'ї, і це було природньо? Ні. Я стосунки з Богом пов'язую з навчанням, тому що
моє навернення, я так собі десь аналізувала, як я прийшла до Бога, відбулося, у нас колись була така польська школа, вона діяла в суботу, але спочатку вона діяла в неділю, і вона знаходилась напроти православного храму, в який ходили теоретично мої батьки, це було теоретично, я просто знала, що туди, у нас історія така, що моя дідусь і бабуся, вони пережили операцію Вісла, і коли вони були в Чорткові, вони ходили в цей храм. І коли я пішла один раз на це заняття, і воно закінчилось перед літургією, і я просто зайшла в храм, і в цьому православному храмі була традиція, що діти тримають свічку, двоє дівчаток, двоє хлопців, і мені дали тримати цю свічку, і для мене це було таке вау. Але це було приблизно в 9 років моїх, і я так ходила собі от на польську і туди. І так сталося, що польська ця школа, вона вивозила нас жити в сім'ї в Польщу. І я тоді побачила вау, римо-католицький костел, бо це була музика, орган. І я дуже сильно закохалася, але мої батьки завжди питали, чого я так довго на ті польські. І вони почали якось, мама почала ходити помаленько, тато. І далі почались не дуже щасливі для мене часи, бо вони десь чули те, що говорить священник, і ми мусили ходити вже в церкву. І це було примусово, мені не зовсім це подобалося, але я собі задавала одне питання, що я можу робити в цій церкві, якщо тут тільки хлопці ходять там з якимись оцими, я навіть не знала, як це називається. Дискримінація. Так, але я знайшла вихід, можна було тримати фану, і можна було співати в хорі. Я не знаю, я ніколи не співала, але потім я пішла співати в хор, бо це єдине, що я бачила, що я не знаю, чому виникало питання, чого, що я маю робити. І це був такий досить тривалий, це було десь приблизно 5 років. Я ходила примусово і співала в хорі, єдине, що мене тішило. А потім, коли навчалася знов в школі, в нас якось перемішали класи, і дівчинка запросила в греко-католицьку церкву на зустрічі Української молоді Христової організації, де я познайомилася з чоловіком, де звідки почала практикувати табори. І, я кажу, завдяки, також я почала вчитися в училищі педагогічному, бо в мене була спроба навчання, але на той час був такий рейтинг дуже серйозний, і мені не вдалося вступити, але священник на наступний рік каже, слухай, Уляна, попробуй. Каже, та куди, мене ніхто там не хоче. І тоді він якось змотивував, і я вступила, і тоді починається такий великий етап вже духовності, бо я там вже могла, а там вже треба було працювати реально, бо УМХ через якийсь час вже теперішній мій чоловік став лідером, і ми робили масу роботи, це були фестивалі, гаївки, вертепи, і це я відчувала, що там, та, це великий шмат роботи. А потім було в мене таке трохи затишше, бо я поїхала навчатись в Києві, але Бог зі мною гарно пожартував, тому що я жила одностанцію метро від собору Воскресіння нашого, і кожен день їздила на пари, і це було так завжди, коли Київ тебе захоплює, як велике місто, можливостей, там, я тут, і це, і власне, коли відбувся Майдан, я якось переживала таку кризу, де я маю залишитись, бо це було закінчення мого навчання. Я знайшла храм, який я шукала 3 роки, це був храм Василян. Я почала ходити в нього кожного дня, і кожного дня там було слово «додому». То Ісус йшов якось додому, то хтось йшов. І я поверталась додому з такою впевненістю, що Бог знає, що мене, я знаю, що мене там нічого не чекає, ні робота, ну, може, тато трошки і все, бо мама була тоді на роботі в іншому місті. Але коли почалась війна, я зрозуміла, що це була правильна відповідь Бога, що додому. Ось. То це моє таке християнство. Уляна, дуже дякую тобі за таке щире ділення, за відкритість, за роботу, яку ти робиш із дітьми. Я знаю, що ти не тільки з дітьми працюєш, але, на жаль, в рамках нашої програми сьогодні ми не зможемо поговорити про більше. Можливо, наступного разу ти розкажеш про інші сфери своєї діяльності, але це, що ви робите з Романом, з твоїм чоловіком, і це просто неймовірно. І я дякую Богові, що є такі люди, що ви справді вкладаєте своє серце і своє життя в цих дітей. Нехай ваші табори Лайтхаус, нехай центр дозвілля розвитку Совенятко зростають, щоб справді ви були таким світлом для інших людей. Дякую вам. Дякую навзаєм і вам всіх благословень.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво почути ділення і розповідь Уляни про свою роботу, про своє служіння. Я справді щиро вірю, що така робота має великий вплив на майбутнє нашої країни. Якщо ви відчуваєте в собі також прагнення і бажання допомагати дітям, служити їм, то, повірте, Бог завжди знайде для вас можливості. Головне – шукати і відкриватися на Його запрошення. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.